Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то б ви елегій не творили, та марне Бога не хвалили. На наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люди зло, що по тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тієї хатиночки в гаю, над чистим ставом край села. Мене та мати повивала, і повиваючи співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, я ніколи, і помолитись не дають. Та матір доброю мою, ще молодою, у могилу нужда та праця положили. Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, помер на батьщині. А ми розлізлися між люди, ми мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужі, у наймах коси побіліють, у наймах сестри умрете. Мені аж страшно, як згадаю, оту хатину, край села. Такі є, Боже, наш діла. Ми творимо у нашім раю, на праведній твоїй землі. Ми в раю пекло розвели, а в тебе другу благаю. З братами тихо живемо, плани братами оремо, їх сльозами поливаємо. А може те ще? Ні, не знаю. А так, здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі б ми б не нудилися у раї голі. А може, сам на небеси смієшся, батечку, над нами? Та може, радишся з панами, як править миром? Подивись, он рай зелений похилився, а он за гаю виглядає ставок, не наче полотно, а верби геть понад ставком тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? Ти подивися та спитай, що твориться у тім раю. Звичайне, радість та хвала тобі єдиному святому, за дивні й твої діла, от тим бойба, хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого, нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.